У садибі Вострецових у Миньківцях біля лісу крафтове виробництво за різними напрямками. Щоправда, господиня про це, каже, не знала. Крафтове, я не перший раз чую, що воно таке. Галина розрізає останні гарбузи зі свого городу та виймає насіння. Це частина її з чоловіком заробітку. Сушила я на дворі, в мене є спеціально столи, а досушувала на горі. І здала 20 кілограм. Люди здають багато. По селах люди наші трудящі. Хто трудиться, той має і не бідує. Є так, що їдуть і пікають, і просять, що дайте ці заготовачі. Це, напевно, гарбузову олію вони роблять. Самі ж гарбузи, каже Галина, їдять кури й кози, та й собі готує страви, запікає з картоплею та варить гарбузовий суп. А в льоху в господарів консервовані ягоди, фрукти і овочі. Більшість на продаж, як от квашені огірки. За ними в Миньківці, розповідає Галина, приїжджають машинами з Києва. А на Київ все, дивіться, які огірочки. Бачите? От. Це, я винайшла новим способом квасити. А вкусні які. В Київ на ринок везуть ці квашені огірочки. Купують столичні заготівельники і мариновані та солені гриби, каже жінка. Так само їздять, так само приймають закатані. Особливо маслята і опеньки. По гриби ходить і Галина, і Сергій. Інколи, каже господар, їздить до лісу мотоблоком зі своїми собаками. В основному подосичники, білий гриб – це основа. Найдорожчі гриби, каже Галина, сушені білі. Їх господарі виносять на узбіччя автотраси та там продають. Жінка каже, минулого року заготовила маринованих і сушених грибів 90 кілограмів. А от яблука з садка купують задешево, каже господиня. Здаємо, слава Богу, по рублю, але що зробиш? Рубель теж гроші, рубель до рубля, ти і сірник купиш. Жінка показує сад на площі 2 гектари та свіжу полуницю на грядці. Каже, ягоди купують найкраще і подружжя має постійних клієнтів. Багато клієнтів у мене за того, що в мене не бризгаю хімією. Знаю, що дітям можна. Скільки чого вирощують на своїх 3 гектарах землі впродовж понад 20 років, Вострецові, кажуть, не рахували. А прибутки від свого крафтового виробництва, каже Галина, почали отримувати не одразу. Коли я добилася цю землю, цих 2 гектари, мене тямили навіть, з чого починати. Та, каже, шкодує, що ніхто з дітей не хоче займатися сільським господарством в Україні. Маю 4 дітей, 5 внуків і всі за границею. Дуже жалко, що це не ціниться в нас цей сільський труд. У якій годині в них починається день та коли закінчується, і наскільки важко вони працюють, Вострецові відповідати не хочуть. Кажуть, працюють, як виходить. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.